Мешканцям мікрорайону Миколайчука, що нижче лікарні, увірвався терпець. Вони вирішили провчити сусіда. Кажуть, чоловік для власного будівництва копає землю на ділянках поруч, які виділили воїнам АТО. А ще підкопує дамбу штучного озера, яке утримує мікрорайон від затоплень. Якщо берег водойми прорветься, тут все плаватиме у воді. Люди самі зробили фотографії вивезення глини, запросили наш канал та громадських активістів. Щоправда, на час приїзду знімальної групи будівництво одразу припинили, а господарі втекли. За ними полями ходила наша Галина Досин. Що дізналася, далі розкаже в сюжеті. Коломиянин Василь Заячківський має город нижче центральної лікарні на вулиці Сотні Мороза. Цими днями разом із дружиною пораються на ділянці. І їм таки увірвався терпець. Розповідають, що сусід для власної будови нахабно копає землю поруч на ділянках, які виділили воїнам АТО. Люди нарахували десятки камазів. Ця площа роздана АТОшника. І вчора десь жінка казала, десь 20 машин вибрано, завезено. І сьогодні ми прийшли на город, а вони вибирають далі землю. Є ще одна проблема, розповідає Василь Заячківський. У кінці 90-х на цій території були суцільні мочарі, все стояло у воді. Аби осушити поля від підшкірних вод, викопали штучну водойму, яка й дотепер стримує поля від затоплень. Забираючи глину з-під берега, трактор може зруйнувати дамбу озера. Вода прорветься і тут все знову попливе. Це впадина напроти дороги Миколайчука, десь півтора метра тут є. То це все буде залити водою, як було дощі. Люди самі зробили фотографії процесу вивезення глини, запросили НТК та громадських активістів. Щоправда, на час приїзду знімальної групи будівництво одразу припинили, КАМАЗ поїхав геть, трактора заховали за будинок, самі ж люди пішли хто куди. Сусіди впізнали господаря у цьому чоловікові, але він був небагатослівним та чимдуж почимчикував геть. Люди скаржаться, що ви незаконно вибираєте землю десь в цих мікрорайонах. А чому ви від нас тікаєте, якщо ви нічого до цього не маєте? А хто тут власник оцієї господарки? Зрозуміло. Згодом біля новобудови з'явився молодий чоловік, який назвався Ігорем. Яке відношення має до будівлі чи господаря, він вперто не говорив. Проте впевнено виправдовував дії власника хати. Мовляв, коли починали тут будівництво, територію рівняли, а глину вивозили на купу поруч. Тепер забирають її собі назад. Пан Заячківський з цим категорично не погоджується. Таких пагорбів, аби рівняти територію та вивозити глину десятками камазів, тут ніколи не було. Наскільки я знаю, коли люди робили цю дорогу, вони звідси забирали землю, висипали туди з тої сторони, тепер просто забирають. Що ти кажеш, що висипали туди землю? Не знаю, вони коли робили цю дорогу, вони там чи підчищали, чи що вони робили. Що підчищали? Підчистив ти і забрав на подвір'ї. А що ви говорите, що туди висипали? Хто висипав? Де? Вони робили дорогу і підчищали. Нічого тут, сипали шутер на землю. І тепер вони, тут місцевість була горбиста, місцями. Сипали на землю. Прямо на землю, як є земля, отак і сипали. Як не це вони засипав руйнують. Ще небіжчик наконечний, бо ця вода сюди не... бо як дощ, це все вода. Я це все розумію. А що ви берете звідти землю? А ви руйнуєте дамбу. Ми не руйнуємо дамбу. Кожен із учасників конфлікту має свою правду, тому доведеться задіювати третіх осіб. Громадський активіст Олександра Базюк ознайомилася з деталями інциденту, зробила світлини і готує заяву у поліцію. Люди забирають землю і підсипають собі біля хати. Тут була така добра, родюча земля, але це за рахунок мешканців відбувається. Тобто тут або якась буде екологічна катастрофа, або діло в тому, що навіть той воїн АТО, який дістав землю, прийде, а у нього зараз немає землі зверху, він мусить навозити її. Далі будемо подавати в правоохоронні органи, вони повинні розбиратися, за це є кримінальна відповідальність. Людина повинна відповідати за свої дії. У нас фотографований і номер КАМАЗу, і номер власника машини, автомобіля, який стоїть біля нас. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.